Вони повідомили, що здійснили виїзд на спрацювання сигналізації на охоронюваному об'єкті. На місці події виїхали працівники слідчої оперативної групи Мукачівського відділу поліції, експерти вибухотехніки, працівники кінологи. На подвір'я приватного будинку 41-річної мешканки Мукачева невідома особа кинула вибуховий пристрій, який здетонував. Передня правова кваліфікація події – це умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Поліція звертається до усіх громадян, мешканців міста Мукачева, хто має будь-яку інформацію про цю подію, або був свідком, прохання повідомити на лінію 102.